Мічо, бо вони їм складно файтитись, але ну що? Ну пишіть GG. Хоча теж якби ой-ой. PayYW відійшов тізер на нього, і це, можливо, навіть його врятувало. Окей, а чого не піти Т2 не знести на топі? Так, бач, от я ж теж намагаюся якось зрозуміти. Ну що, їм страшно, бо РП. Ну, я. Так, Матумба, по йо. Тос, речка. Левен підходить, в нього немає ребеджу, по йо, досі випросто б'є. Там стопочав бити кріпів. А, це мінус медуза, шварк просто від ніші. Там, здається, п'ятий вже догон. Чи ні, ще ні, четвертий. Я щось не розрізняю. І тут зараз кулька. Кулька теж луснула, черговий. Дабл кіл від Матумби, лютує вже він на своєму тайні. А це ще й ДД в нього було. Хоча й не фанат цього, я завжди сам так роблю, намагаюсь робити. І думаю, що так треба. Догравати момент до кінця, ну тут поки якось аутів немає. Ну чому? Дивися, от зараз якийсь ревич, Стонгейс. І, може... і демедж буде вісп. Так, Тайхантер, ревич, та от цього. Ось поречка. Класна ідея була, супер багато магії. Тайт не купує БКБ, да? І от ніша Дискорд, Пупей кладе Вортекс, там підвищення демеджу з магії 700%, мінус. Ну це був Тайт з худом, так, з Кракеншелом, і? І закінчився. І от стоять, ну це зараз буде одна з останніх спроб чи ні? Ну треба дочекати Тайт, як вони хочуть без Тайта, на ніжу нападають, замовили його, так, Орі залетів, ніші, боляче. А де він пропав? А де він пропав? По її відвозять, Стонгейс, і він такий каже, я втечу, ні, Дрімкойл, Тос, назад, Дагон, GG, прописано в чаті, просто дуже легко.